Tak všetko, že rádi budete tu dopiť večer i vlastne máte možnosť ísť a hovoriť na široké zahalo sa cervi. Takže to je tu, že cikali dosť zglemené. Trošky pro prezentácie, čo buď máte taký pytanie po chodu, to prosto ma neprebovajte i pýtajte. I, no, zbývajte pytanie prosto po chodu prezentácii. Czy ja tu ktoś z anglomowny, czy ktoś, kto chciałby, żeby ja mówił swoją prezentację angielską? Hello, would you prefer if I present it in English, or would you prefer Ukrainian version of it? Can someone hear me? Да, давай украинским, наверное. Окей, добре. А ви робив якби спершу дві версії, вам можливо думалось, можливо, хтось у нас англійська з англійської аудиторії нікого немає, тому можеш вільно. Супер. Тоді добре, почнемо. Моя презентація сьогодні буде про ZCA і використання його в якби сучасних аплікаціях. Це більше буде видна така собі презентація про те, що ж таке ZCA і де воно використовується. Отже, що таке ZCA? ZCA розшифровується як ZOP Component Architecture. Отже, ZOP – це колись був такий, якби, дуже крута організація. Ще на початку 90-х вона виникла. І вони робили дуже великі аплікації, дуже великі замовлення мали для і для військових, але потім, власне, і перекинулись більше на ринок видавців і паблішерів. І завдання, які перед ними були, були досить складні, їм було потрібно робити щось таке, щоб було, власне, дуже комплектний софтвер, щось таке, що перебувало багато компонентів, багато інтеграцій, і вони, і щоб якось вирішити ось ці проблеми комплексіті і інтеграції між комплекс софтвер, вони вирішили розробити такий фреймворк, чи навіть такий підхід, який назвали ZOP Component Architecture. І ось цей фреймворк, який вони зробили, перш за все, у них був заточений, власне, лише на Support Component-Based Design and Programming, що, в принципі, звучить дуже загально, але це і є дуже загальний фреймворк. В тому сенсі, що він не зобов'язує вас до використання, власне, всіх їх утиліт, але радше просто дозволяє реалізовувати багато дизайн-паттернів якби care-free чи то expenses-free. В тому сенсі, що воно надає можливості мати добрий компонентний підхід. Отже, основні фічі ZCA – це те, що воно дозволяє мати ці компоненти дизайн ваших систем. Воно розроблене з оглядки на те, що воно буде використовуватися в великих питанських софтварних системах. Можливо, якщо ви робите щось якусь маленьку системку, то воно вам не дуже треба, але якщо ви робите якусь велику систему і складну систему, яка буде мати якби і частину якби core functionality або якийсь базовий фреймворк, ще з багатьма аддонами чи можливістю використання різних аддонів і складної конфігурації, то ZCA це те, на що варто звернути увагу. ZCA воно більше про те, щоб якби ось цю всю комплексіті розосередити по окремих ізольованих компонентах, які мають добре задефайнені інтерфейси. Це коротко про те, що ж таке ZCA і для чого воно було створене. Тепер, що ж складається за це фреймворк? Є три базові пакети, це ZOP Interfaces, які дозволяють, власне, в Python мати функціонал інтерфейсів і опис інтерфейсів, які будуть реалізовувати класи. Це у нас таки, коли ми кажемо про інтерфейс, ми говоримо про класи. Але коли ми кажемо про об'єкти, які реалізують інтерфейс, то це будь-які, в принципі, об'єкти. Так само функційні об'єкти там. Далі є пакетик ZOP Event, який надає певну просту систему івентів, те, що дозволяє реалізовувати цей паттерн, який називається Publisher.
або Switch Publisher. І я ще пакетик Zap Component, який, власне, надає дуже потужний реєстр для роботи з цими компонентами. Цей реєстр підтримує багато контекстів і дозволяє мати, власне, і це є thread local register, який можна собі безбоязно використовувати в мульті-трейдинг програмах. Але зараз я хочу зупинитися лише на найпростішому, на пакетику Zap Interfaces і, власне, лише на цьому інтерфейсі. В принципі, цей пакет надає дуже базовий функціонал, але він так само надає достатньо функціонал для того, щоб можна було вже щось серйозне і робити. Отже, тим як Zap інтерфейс означає, що ж такий інтерфейс є. Інтерфейс — це об'єкт, який специфікує певну зовнішню поведінку документа або класу. А якщо цей клас надає цю поведінку, то ми кажемо, що він її провайд. Тобто він є провайдером цієї поведінки. І коли ми говоримо про інтерфейс, то те, що інтерфейси націлені покрити, це перше, формальний опис інтерфейсу того класу. Тобто, але разом з тим так само і певну неформальну документацію про те, що ж це за клас, який в нього є атрибути або методи, включно з аргументами, які вони можуть приймати. І так само є певні більш складні речі, як інваріанти, коли ми кажемо, що цей інтерфейс надається чи може працювати лише в тому випадку, якщо він відповідає лише якимось певним критеріям. Ну, наразі про інваріанти я не буду говорити, бо це складніша річ. І коли ми говоримо про компоненти, то компонент — це річ, яка надає якийсь інтерфейс, але разом з тим це є об'єктом. Трошки це було найбільше з теорії, що в мене було, і тепер можна ближче перейти до докладу. На цьому етапі, може, якісь питання? Схоже, що питань немає. Отже, як виглядають інтерфейси, як вони оголошуються в класі? Бачите, інтерфейси є просто питонівськими класами, які є успадкований від батьківського класу інтерфейс. Тобто, щоб оголосити інтерфейс, я роблю Zap інтерфейс і далі створюю клас інтерфейсу. В принципі, доброю практикою рахується просто додавати спочатку перед назвою класу велику літеру I. Це значить, що це інтерфейс. Це дуже простий спосіб відрізняти інтерфейси від звичайних класів. Це, в принципі, просто конвеншн, можна цього уникати, але це дуже добра практика, яку я всім рекомендую. Далі, так само, це не обов'язково, але дуже доброю практикою додавати якийсь докстрінг, що ж саме це інтерфейс, для чого він і який саме об'єкт він може описувати. В даному випадку це дуже щось загальне ifu, але, наприклад, якщо ми говоримо про socket клас, то може бути socket інтерфейс, який би описав операції write and read. І коли маємо інтерфейс, можна вказати, які ж атрибути він буде мати. Наприклад, якщо б це був цей ж socket, то ми можемо перевіряти, чи він відкритий, чи закритий. Бо він сікса був, чи is active, чи is closed. І тоді теж написав Zap інтерфейс і атрибут, і опис цього атрибуту. Так само можна просто описувати і методи, які надає інтерфейс. Бачите, тут так само описано, власне, і аргументи, які він приймає, при тому з якимись дефолтними значеннями. Дефолтні значення можуть змінятися, їх можна просто скіпати. Як можете помітити, тут немає атрибутів self. Self — це не є частиною атрибуту, це є частиною реалізації класу, тому ці інтерфейси self варто впускати. І так само можна дати, варто додати до цього, щоб розуміти, що саме цей метод робить. Знову ж таки, якщо хтось не знайомий з інтерфейсами, то основна задача інтерфейсу в тому, щоб описати зовнішню поведінку цього об'єкта, який реалізовує цей інтерфейс, зі всіма його методами, і так само показати якісь use cases по можливості. Далі, стосовно інтерфейсу. Оскільки інтерфейси є, в принципі, як класи, їх можна дуже просто успадковувати. Тобто маємо тут інтерфейс ifu, і бар його просто успадковує. Тобто, в принципі, будь-які наші компоненти, які будуть проводити
IBAR інтерфейс, вони так само автоматом будуть провадити і інтерфейси, які IBAR має імбатівці. Тобто в даному випадку це буде IFO. Питання? Це, власне, як використовувати інтерфейс. Наприклад, у нас є клас Buds, який буде провадити інтерфейс IBAR. То, щоб сказати, що якийсь інтерфейс імплементує, що якийсь клас імплементує цей інтерфейс, є такий декоратор за interface implementer, якому ми як аргумент передаємо власне наш інтерфейс і навішуємо його на клас. Цього достатньо, щоб маркувати, що ось цей клас надає ось цей інтерфейс. Можемо маркувати, що якийсь клас має декілька інтерфейсів, якщо потрібно, але, в принципі, одного цілком дуже часто достатньо. Далі, як перевіряти, чи наш клас імплементує якийсь там інтерфейс, який нам потрібен? Дуже просто. Ми маємо наш інтерфейс IFU і перевіряємо, чи він implemented by class bus. Асад каже, що true, значить, так. Якби було, що не імплементує, це було false. Так само IBAR, власне, IBAR це безпосередньо інтерфейс, який зв'язаний на клас bus. Він так само його імплементує. Бачите, IFU це батьківський клас інтерфейсу IBAS. Далі. Це якщо говорити про класи. Якщо говорити про об'єкти, то ми так само можемо перевіряти, чи якісь об'єкти надають той інтерфейс. Тут вже об'єкти вже в термінах ZOFA цієї компоненти. Наприклад, у нас є instance класу bus, і щоб перевірити, чи він чи цей компонент надає інтерфейс bus, можемо теж так само зробити IFU, наш інтерфейс, provided by об'єктом bus. Тут true, і тут так само теж він надає до об'єктів такий самий підхід. Якщо наш об'єкт надає інтерфейс і bus, то він так само надає і батьківський інтерфейс, інтерфейсу і bus. Тобто в даному випадку це IFO. Є ще цікавіша штука, наприклад, не завжди є можливість мати контроль над всіма об'єктами чи врапати їх. То є такий певний лайфхак, який називається Verify Object, який перевірить, чи наш об'єкт надає якийсь інтерфейс, навіть якщо він якби його батьківський його клас, який породив цей об'єкт, його не імплементує. На випадку не імплементує так, що це ОК, але, наприклад, якби у нас тут був якийсь просто клас bus, який би не імплементував, але мав би ці всі функції, то Verify Object сказав би, що так, що він його все ж таки надає. Це зроблено для того, що не завжди типу, є можливість. Часто працюєш з багатьма компонентами, і не завжди є можливість тримати під контролем всі компоненти. Інколи достатньо взяти якусь компоненту з якогось пакету, і зав'язатися на інтерфейс. Притому ця компонента може не надавати жодної інформації про інтерфейси, чи так само не бути зопівською, не слідувати цій зопівській парадигмі про інтерфейсів, але достатньо буде, наприклад, в себе написати інтерфейс, оголосити, що мені для того, щоб працювати в асоційній функції, потрібен якийсь об'єкт, який буде надавати ті методи, і далі перевіряти на початку, чи той об'єкт дійсно такі методи не надає. Звичайно, це робиться власне лише на стадії конфігурації аплікації, бо в коді нема сенсу таке робити. Там більше слідує парадигмі, що ліпше, що дешевше просити про пробачення, ніж про пермішени, чи про дозвіл. Але в даному випадку, якщо ми хочемо мати конфігурацію і reliable application, то є ось така штука, яка спершу спитає власне про ці дозволи чи про інтерфейси, а вже потім не доведеться просити про пробачення. Це про те, як наші інтерфейси взаємодіють з об'єктами і класами. Знову ж таки, якщо наш bus-клас має якогось чинного, якийсь клас унаслідувався від нього, то це теж значить, що цей його нащадок імплементує всі ж ті ж самі інтерфейси, що у нас батьківський клас, і так само його інстанси. Тепер буде трохи доскладніше переходити по інтерфейсах. Чи є ще якісь питання зараз? Окей, якщо немає питань, значить, що все зрозуміло, або нічого не зрозуміло.
Тепер про реджести. Я казав, веб-компонентна архітектура складається типу з декількох компонентів. Перше це якби ну, компонент, а частина перше це інтерфейси, які оголошують. Те, як компоненти мають поводитися, друге, це власне самі компоненти, які реалізовують інтерфейс і імплементують якусь логіку. Ну і третя дуже важлива частина це реджестри. Зараз я говорю про реджестри лише в контексті веб-інтерфейс. Таке тут наданий дуже-дуже простий і базовий. А реєстрі для компонент, він має дуже мало функціоналу, а разом з він має досить потужний функціонал. Якщо ви хочете побачити, ну, власне, для вам, для проєкту потрібні дуже складні чи дуже наворочені реєстрі, то я дуже рекомендую подивитися на ZapComponents Package, він буде потужніший реєстр надає. Але для цієї презентації я хочу це лише найпростішому, і, власне, на Zap інтерфейси і на цьому реєстрі впровадити. Отже, що таке реєстрі? Ну, знаєте, зрозуміло, що це реєстр цих компонентів, з якого можна наші компоненти по-різному ковіряти по їх інтерфейсах. Якось так. Якщо треба це описати, то в принципі багато хто використовує Register як Dict, то ZapComponents можна писати як це Multi-Dictionary, Multi-Key Dict. Можемо ковіряти цей Dictionary, по суті, по багатьох значеннях одночасно. Як по об'єктах, так і по декількох інтерфейсах. Так що це типу такий прокачений дикшенері. Якщо хтось цікавить, наскільки добре воно вживається з асинхронним Python, воно дуже добре вживається з асинхронним Python, бо це чимось більше, ніж дикт. Воно є продуктивніше за дикшенері, тому що в таких компонентах, ну, в таких аплікаціях, як Clone чи Zap, там дуже багато, власне, зв'язано там у реєстрі, і там було дуже критично мати його суперпродуктивним, тому там є багато віків для того, щоб зробити його дуже-дуже швидким і дуже-дуже ефективним як використання пам'яті, так і, власне, в швидкодії пошуку і доступу. Окей, якщо ми хочемо мати реєстрі, то ми просто беремо наш, наприклад, реєстрі import component, це реєстр і створюємо його інстанс. Далі з цим реєстрі ми можемо вже працювати і реєструвати на нього наші компоненти. Трішки детальніше про компоненти. Компоненти є декілька типів. Це можуть бути адаптери, це можуть бути хендлери, це можуть бути утиліти. Утиліти — це найпростіший тип компонентів. Що таке утиліта? Утиліта, в принципі, це self-contained компонент, яка надає якийсь інтерфейс. В цілому, коли ми говоримо про утиліти, ми маємо на увазі інстанс об'єкту. Інколи утиліти так само використовують як фабрики, якщо нам потрібно зробити якусь. Це дуже залежить використання, але, наприклад, якщо ми говоримо про dependency injection, то утиліта в класичному розумінні цього. Так само ми можемо говорити про dependency injection, але в контексті просто фабрики або factory метода, який то утиліт так само може повертати цей factory метод, то повертати клас. Клас фабрику, яка вже всередині створить якийсь інстанс. Але зараз я хочу сконцентруватися на простішому випадку, коли ми як нашу утиліту вже будемо надавати якийсь інстанс. Це може бути connection до бази даних або якісь інші власне ці штуки, які зазвичай тримаються, або як singleton, але як просто як інстанси. Які потім перевикористовуються, ну, власне, як синглтони більше. Тобто, наприклад, ми маємо наші інстанси попередніх класів, які оголошують інтерфейси eBus і eBus. Це, наприклад, інстанс bob і інстанс set. Коли ми хочемо зареєструвати якусь утиліту, то ми просто кажемо registry utility bob. Що воно зробить? Воно подивиться, що у нас є така утиліта, це є об'єкт, вона має якісь там, вона має певні інтерфейси, які воно надає, і воно зареєструє цю утиліту на ці інтерфейси. Ці інтерфейси як можна так само і вказувати явно, якщо потрібно. Але якщо просто ви хочете зареєструвати одну утиліту, яка має один інтерфейс, то можна дуже просто написати register utility bob, і це буде воно. Далі, щоб отримати цю утиліту, ми робимо registry query utility по конкретному інтерфейсу, який нас цікавить, і ми отримуємо ту утиліту, яку зареєстрували. Так само, в принципі, відбувається і з іншої утиліти, і те, але тут ми додали таке ім'я, як name. Тобто, в принципі, ми можемо мати
на один той самий інтерфейс зареєстровано багато запитань різних утиліт, але під різними іменами. По дефолту буде братися та, що є визнайома, якщо нею при query утиліті не переданий. Так само можемо отримати якісь всі утиліти, які зареєстровані на багато аплікацій. Це по утилітах. Адаптери трохи складніша річ для адаптерів в тому, ну, в принципі, це типовий приклад адаптерів з дизайн паттернів. Коли ми хочемо один інтерфейс перетворити в інший інтерфейс, коли маємо там, наприклад, один об'єкт і хочемо привести його до інтерфейсу в іншого об'єкту, щоб можна було його перевикористати, наприклад, на даному випадку. У нас є якийсь інтерфейс greeter, який вміє вітати когось, і в нас є інтерфейс, якась персона, яка містить якусь інформацію про людину. Ну і в нас є клас, який реалізовує цей інтерфейс. Наприклад, ми хочемо привести, ось наш адаптувати і person інтерфейс, що, верніше, інстанс класу person, який надає інтерфейс і person, до і greeter, щоб можна було отримати код, який буде когось вітати. Це виглядало ось так, що у нас є person greeter, адаптер, який імплементовує інтерфейс і greeter, і як свій initial, ну, об'єкт при ініціалізації приймає об'єкт, який надає інтерфейс і person. І, ну, знову ж таки, він має реалізовувати інтерфейс і greeter, який мусить мати метод greet. Ось так от оголошується адаптер, і нам потрібно, наприклад, зареєструвати в реєстр, в реєстр наших компонентів. Це досить просто відбувається. Ми кажемо, а це наш фабрику, ну, по суті, це наш клас, який є фабрикою об'єктів. Далі кажемо, які інтерфейси йому потрібні і який інтерфейс він провайдить. Коли він зареєстрований, ми можемо сказати, що типу, о, в реєстрі дай нам, адаптуйте нам ось такий ось об'єкт. Це об'єкт person, який надає інтерфейс, і person до інтерфейсу, і greeter. І ми отримуємо як результат, власне, інстанси з цього класу, і зможемо викликати метод greet і отримати в кінці hello Sally. Власне, Sally — це ім'я цієї персони. Так виглядають адаптери. Далі є цікавіша система, яка називається subscriptions. По суті, це те, що в дизайн паттернах називається observer паттерном. І воно дозволяє отримувати більше працювати з нотифікацією систем, але нотифікацію в контексті інших процесів і класів. Наприклад, тут є такий цікавий інтерфейс. Тут є такий цікавий приклад, як гасіння пожежі. Якщо ми маємо наш клас вогонь, і реалізовуємо інтерфейс вогонь, ми маємо, наприклад, теж якийсь там інтерфейс гасильник, який реалізовується класом гасильник. І ці класи гасильників — це може бути якийсь порошок для гасіння або сплінкер систему. То можемо їх зареєструвати як subscriptions адаптери на інтерфейс вогонь. І так само вказати, якщо хочемо, то додатково інтерфейс не впроваджують, але це не є обов'язково, вони впроваджують лише один інтерфейс. І далі, якщо нам потрібно, якщо у нас стається якийсь івент, наприклад, маємо hire event, то можемо сказати, типу, ну, дай нам всі сабскрайбери, які хендлять fire event, але хендлять його для інтерфейсу, ну, власне, для наших компонентів, які реалізують fire extinguisher інтерфейс. Ну і отримаємо їх. Тут ми отримаємо список компонентів. Власне, тут є визначення те, що ми отримаємо якби цей execution context саме в нас. Ми будемо відповідальні за виконання коду на цих наших на цих наших сабскрайберах. Можемо з ними робити, що завгодно. Наприклад, тут ми пробуємо загасити цю пожежу і проходимось по всіх extinguisher-ах і викликаємо метод extinguish. Ну, ось, як результат, наприклад, ми будемо мати, що то два таки були зареєстровані і зробили якусь роботу. З практики це досить непогано працює на системах
валідації якихось слідів, наприклад, якщо базовий, якщо фреймворк, яким ви користуєтеся, чи аддон, яким ви використовуєтеся, мають якісь там валідації на певні типи ваш, ну, важких чи великих даних, і вони мають певні валідації, то можна ось таким чином або певні валідації якби оверрайдити, або додавати якісь свої додатково навішувати, тому не змінюючи код цих базових компонент, а лише реєструючи додаткові речі в реєстрі. Крім subscription, є ще такі хендлери. Хендлери, вони більш якби straightforward реалізація observer pattern, бо вони, якщо subscriber відповідальні за виконання конкретного коду на для цих для subscriber'ів, то хендлерів, в принципі, ось це виконання вже відбувається автоматично. Це більш прямий варіант реалізації observer pattern. То, ну, в принципі, знову ж таки ж самий, наприклад, у нас є якийсь інтерфейс івенту документ created, який буде хендлити цей власний документ. У нас є інстанс того івенту, клас, який реалізовує. І, наприклад, ми хочемо, щоб під час цього івенту ми записували наш документ дату створення, щось типу такого. Ну, івент, якби ми кажемо, що він provide document created interface. Так це відбувається, ми просто кажемо цей set creation date, це наш додатковий хендлер, який ми хочемо, щоб запускався під час цього івенту, і кажемо, на який інтерфейс івенту ми хочемо зав'язатися. Ну, в принципі, коли це зроблено, то далі ми можемо на registry просто викликати метод handle і передати йому ось цей ось івент, та і все, з нашого документу. Ну, а якщо перед тим у нас документ був порожній, то після виконання handle документ буде розширений ключем created. Ось таке ще є. І так. В принципі, це базово по теорії все, що я хотів розповісти. Можливо, якісь питання. А у меня есть вопрос. Привет, Макс. Слышно меня? Да, чую. Да, смотри, ну как бы мы можем зарегистрировать на несколько интерфейсов один хендлер, а мы можем сделать пайп, допустим, на один интерфейс зарегистрировать несколько хендлеров. Так, ну, питання там, насправді тут можна багато хендлерів, ну, якби в цьому осі прикол, що на один інтерфейс можемо реєструвати багато різних хендлерів. Тут для, ну, не знаю, для простих зареєстрував лише один, але, наприклад, якби тут було декілька окремих, якби тут крім set creation date було б, наприклад, ще set, там, не знаю, set ще щось, чи зробив ще якусь операцію, то ми могли так само їх зареєструвати на цей і document created інтерфейс, і вони б під час виклику handle, вони так само викликалися і зробили б якусь операцію над документом. Прикол як і хендлерів, так і сабскрайберів в тому, що їх може бути багато. Ну, тут subscription їх, в принципі, для прикладу, як зробив два, їх може бути більше. Але хендлери, по суті, це ті ж самі subscription адаптери, але, ну, тут їх теж може бути декілька, можливо, багато різних хендлерів. А, я зрозумів. Спасибо. Ну і обрабатуються в порядку реєстрації, да? Так, вони обробляються в порядку реєстрування. В принципі, registry, принаймні те, що subcomponent registry, він ще надає так само можливості по тому, щоб слідкувати, в якому порядку ти хочеш, щоб вони були. Там є певні якби сорт можливості, можливість сортування. Там можна в конкретних наших імплементаціях цих хендлерів прописувати їм так само і функції, які будуть визначати їхню важливість, тобто і по них, ну, і по них сортувати і викликати там в порядку пріоритетності. Більшість коду так і робить. Того, що я принаймні бачив в плані. Ясно. Спасибо. Дякую. Дякую за питання. Можливо, ще є питання. Якщо більше нема, то більше хотів перейти до real-life examples. Я насправді досить мало real-life examples назбирав. Я спеціально не включав сюди
якихось прикладів, які є з плану або ЗОПу, а хотів включити щось таке, що якби не є частиною плану і ЗОПу, але все одно використовують цю ЗЦ архітектуру, щоб можна було бачити, що таку ЗЦ може використовувати саме не лише в плані і ЗОПу, але в принципі, якщо хочете побачити, там де воно дуже сильно використовується, рекомендую план і ЗОПу. Ця сесія досить коротенька буде. Перш за все, ЗЦ абсолютно чудово використовується для configuration management. Це реєстрі, яке вони дають, воно дуже класне, і там є багато абсолютно чудових можливостей. І, наприклад, з аплікації, які я знаю, що використовують його в себе, оцей ZCA, власне, для конфігурування, це піраміда. Вони мають свій конфігуратор базовий, який передається через всю аплікацію, який має цей реєстрі і ці всі методи config at row, чи config at view, чи якісь інші. От вони внизу під собою, власне, використовують ZOP Registry, і ось ці штуки, вони реєструються, здається, редактори. Що досить класно. Це одна з речей, які варто якби взяти на озброєння, принаймні, я собі це беру, що не варто дуже переобтяжувати користувачів ZCA, бо ZCA не дуже, якби, straightforward, і якщо ти маєш лише, ну, це одна з великих проблем, з чим стикнувся ZOP і Plon, це те, що це досить складне до використання в великих системах для нових людей. І найліпшим воркараундом навколо цього це проводити просто якби straightforward, просто API, яке можна просто імпортувати з вашої аплікації, але всередині воно вже буде використовувати, от, власне, цей реєстрі і ці штуки з інтерфейсами і компонентами. Для чого це? Ну, по-перше, чому так? Чому можна, ну, можеш просто використати, якби, його і не використовувати, але для чого його використовувати? То добрий пункт в тому, що його треба використовувати у випадку, якщо ви робите велику аплікацію, яка подальшому буде мати якісь компоненти чи можливості вклинюватися. Тому, в принципі, якщо ви робите щось просте, то вам буде достатньо не використовувати. Але якщо ви робите якусь аплікацію, яка буде мати окремі модулі чи окремі аддони, то ZOP інтерфейс цей речі це абсолютно чудовий механізм, який дозволяє динамічно щось оверрайдити, або вклинюватися, або навішувати додаткову логіку чи конфігурацію на вже існуючі об'єкти чи компоненти. Так що я можу хіба інкораджити вас сховати вашу ZOP. Зобрадістю за, ну, типу, за добре за дефайном API. Це дуже добра практика, і Піраміда чудово це робить. Далі, ну, власне, як я вже казав, багато аддонів, наприклад, які користуються пірамідою, вони використовують вже, власне, ось цей API для, якби, для не core девелоперів, а для аддон девелоперів, які дозволяють там реєструватися на певний інтерфейс і навішувати якусь логіку або шукати якісь власне сервіс, які проводять піраміда за конкретними інтерфейсами. Ну, є такий пакет чудовий, який називається Pyramid Services, він дозволяє вам під час конфігурування обголошувати багато інтерфейсів і потім у вішках, власне, через, ну, звичайно, так, Pyramid Services вони будують окремий окремий метод request, який називається findService, який шукає якусь компоненту по інтерфейсу. Це досить гарний приклад використання ZOP-івського реєстрі в інших аплікаціях, в тому сенсі, що з одного боку, типу, тут є цей реєстрі, але з іншого боку, тут ось ця найскладніша частина логіки все ж таки схована за простенькою функцією findService. Далі теж такий цікавий фреймворк, я, на жаль, не дав жодних прикладів з коду цього фреймворка, але Guillotine — це є абсолютно новий. Він, здається, почав його створення роки два, тому зараз вже більш mature стадії. Guillotine — це абсолютно новий асинхронний headless фреймворк, який повністю базований на ZOP Components. Цікаво з того, що вони насправді ZOP-івські компоненти і інтерфейси втягнули в себе. І зробили багато чого такого, щоб власне воно могло якби куди простіше працювати і з асинхронними функціями. Там, наприклад, є event handler, які підтримують асинхронні
івенти типу скоробки, що треба, наприклад, робити класифікаторів, щоб дивитися, чи ця синхронна функція чи ні, воно таки підтримує скоробки. Воно досить класно. Якщо ви будете мати бажання, то подивіться. Ну, я не знаю, улюблений приклад — це WebSauna. WebSauna теж, ну, в принципі, це opinion framework, базований на піраміді, але воно дуже, дуже сильно юзає ZCA, аж до того моменту, що, наприклад, там можна дуже просто оврайднути моделі баз даних, які поставляються з WebSauna. WebSauna має, наприклад, ну, багато, там, знаєш, декілька моделей. Наприклад, вона має моделі в базі даних для юзера. Якщо ви в аплікації хочете її оверайднити, ви можете це дуже просто зробити. Наприклад, чи в своєму домі якомусь можна взяти просто ось цей інтерфейс, WebSauna імпортнути і сказати, що я хочу на цей інтерфейс зареєструвати, наприклад, свою модель. Ну, ясна річ, що єдина вимога — це, щоб ваша модель юзера мала такий же самий інтерфейс, як і ця модель юзера, який описали. Ну, такий ж інтерфейс, значить, щоб принаймні вона підтримувала той же набір методів і мала той же набір атрибутів. Вона має вже мати там ще проводити ще інший інтерфейс, мати ще якісь додаткові набіри моделі і набори атрибутів чи методів, але оцей мінімум юзер модул інтерфейс вона мусить провадити. Ну, і знову ж таки, це просто як оверайднути. А для більшості аплікацій чи інших адонів, які будуть використовувати ось цю вашу змінену модель, а не вбудовану обсалінівську, якби не буде дуже різниці. Бо все, що воно буде мати, наприклад, у вішці, буде все одно метод requestUser. І, ну, знову ж таки, тут вже він буде інший, це вже буде requestUser з нашої аплікації чи з нашого адону. В принципі, майже все з моєю презентацією. Тут є список лінків, які я рекомендую переглянути. Так само, якщо вам цікава ця тема, так само ось ця презентація, бачите, з цією адресою є. Вона є онлайн і можна ще раз передивитися. Я тут пізніше ще скину посилання на GitHub, бо всі екземпли, які стосуються ZAP Interface Package, це є повністю тестований код, який 100% працює, і воно лежить на GitHub. Тобто, в принципі, якщо вам будуть потрібні якісь екземпли, то можете там подивитися. Ну, і це все. З мого боку, дякую вам за увагу, і якщо у вас є якісь питання, зараз теж є можливість їх задати. Так, привіт. Чи може об'єкт реалізовувати одразу декілька інтерфейсів, декілька різнотипних інтерфейсів? Ну, знову ж таки, це питання про, ну, так, звісно, що може. Інтерфейс, інтерфейс, так, він може реалізовувати декілька різних, абсолютно різних інтерфейсів. Питання в тому, що якби інтерфейс — це просто опис поведінки об'єкта, чи то навіть не опис поведінки, а опис публічних методів і атрибутів, і того, що як вони поводяться, що вони віддають, і що вони приймають. Тобто, в принципі, один об'єкт може мати декілька інтерфейсів без жодних проблем. Навіть більше того, він може, якби, не казати, що він проводить ті інтерфейси, але за допомогою Verify функціоналу можна перевірити, чи він їх провайдає, чи не провайдає. Наприклад, тут не опиняється ось таке ZAP Interface Verify, Verify Object. От воно проходиться по якомусь об'єкту і дивиться, чи він реалізовує цей інтерфейс, чи ні. В принципі, бар міг би бути об'єктом, ну, будь-якого класу, який навіть міг би не провайдити жодного інтерфейсу, але Verify Object це нам прийшовся і сказав, що типу, чи він реалізовує інтерфейс, чи не реалізовує. А чи можна динамічно прив'язати, динамічно вказати, що там на якомусь стані життєвого циклу об'єкту він додатково починає реалізовувати ще якийсь інтерфейс чи декілька інтерфейсів? О, окей, я, здається, розумію, про що ти.
Є такий паттерн, може, якщо він називається. Здається, це behavior pattern. Ні. Я не можу, на жаль, зараз згадати назву паттерна, але цей паттерн заключається в тому, що клас, в залежності від його життєвого циклу, починає поводитись так, наче він повністю змінює свій інтерфейс. Це, в принципі, рахується антипаттерною такого, ну, типу, це не рекомендовано до використання. А, цей паттерн називається state. Колись ти думав, що це класний паттерн, але зараз кажеш, що це антипаттерн. В принципі, що саме ти маєш на увазі, щоб об'єкт повністю змінював свій інтерфейс насправді, чи просто в певний момент реєструвати, що він і проведить той інтерфейс. Ну, якщо ти, наприклад, хочеш в певний момент, ну, є поняття, що таке, яке називало поняття маркера. Що якщо ми хочемо заатачити на якийсь об'єкт якусь додаткову метадану, то пайп типу такого скоробку не підтримує. Але це можна дуже просто і легко зробити за допомогою інтерфейсів через те, що ми можемо мати якийсь об'єкт, який не реалізовує якогось інтерфейсу, а, наприклад, ми хочемо його помаркувати для якихось наших потреб, щоб він виділявся з іншої карти таких самих об'єктів, чи то можемо просто зареєструвати і сказати, що типу так. Ти мій об'єкт зараз будеш проводити такий інтерфейс, і таким чином ми прив'язуємо для нього до такого метадату. Так що, ну, типу, динамічно можна на певний момент життя об'єкта прив'язати до нього якийсь інтерфейс, але лише в контексті маркера я рекомендую це робити. В тому контексті, що він, типу, нав'язує до нього функціонал, я не рекомендую. Ну, але, в принципі, ESOP Component Architecture — це більше про інтерфейс і про компонент. Вона не реалізовує ось цього функціоналу, який би дозволяв розширювати методи об'єкта. Ось це, власне, як об'єкти чи компоненти не поводяться. Цей вибір залишається повністю на розробниках, і це дає велику свободу в тому контексті. Це було достатньо доброю відповіддю на твоє питання. Так, цілком достатньо, дякую. Окей, може ще питання? Ну, окей, якщо питань більше немає, то ще раз вам дякую за увагу. І це все з моєї презентації.